Я вважаю, що це все, що зараз коїться в Україні, це певна мотивація для гравців. Кожен день вбивають наших дітей, наших громадян, тому це дуже велика мотивація. Боже, так. Ні-ні. Вчора в матчі з Молдовою ушкодження отримав Віталій Миколенко. Вся країна переживає і хвилюється. Можете розказати, яка ситуація з травмою і що чекає на нього? Дивіться, саме головне, що хочу сказати, це те, що це інша кінцівка, але травма доволі цікава. Це не є травма гомілкостопного суглобу, це є травма стопи. Там є такий цікавий суглобчик, який в медицині лікарі знають, називається Лісфранка. І оця зона в нього зазнала пошкодження. На рахунок степені пошкодження і термінів реабілітації ми зможемо говорити тільки після того, як проведемо сьогодні магнітно-резонансну томографію. Вчора, слава Богу, після комп'ютерної томографії, яка в основному оцінює стан кісткової системи, кісткової патології виявленого не було. Саме найстрашніше, що ми могли передбачати, не підтвердилось. Тому далі побачимо, звичайно, вже зможемо щось конкретніше говорити тільки після повного обстеження. Моя команда Ledger Hotel раді вас вітати на їхній землі. Ми насамперед хочемо побажати вам тільки перемоги. Дорогі мої, рідненькі, милі, низько вклоняюся вам за ваш труд. Ми дуже чемно дякуємо вам і бажаю вам тільки успіху. Ласкаво просимо до нашого готелю. Дякую.
Асоціація футболу.